Переселенці з інвалідністю, які переїхали на Тернопільщину через війну, шукають житло. Дві сім'ї тимчасово живуть у Великобірківській лікарні. Любов з Лисичанська, що на Луганщині, доглядає хворого чоловіка. У нього перша група інвалідності. Жінка розповідає, через постійні обстріли їм довелося виїхати з рідного міста. Будинок, у якому жили, зруйнований. Все розбито. Окна, стекла, двері, ворота, в домі криша, ну, піднята так. Ну, так, гвозді стирчать. Оце наш сусід, що де прилетіло йому, а то якраз в нього в огороді там котедж був. Туди два снаряди попало, і там люди. Примерно 11 чоловік там лежать і до сих пор. Вони пліти, там такі перекриття здорові. І не крани, ніхто сюди не їхав. Ну, ніхто не мог, МЧСники не могли добратися, тому що бойові дії дуже сильні були. Під час цього обстрілу ледь не загинув і її чоловік, каже жінка. Розповідає, 4 роки він не ходить, тому залишався у помешканні. Як коли оце бомбіжка була, я пряталась в погріб. Тільки бомбіжка пройшла, прибігаю, дивлюся, живий чи ні. Забігаю, все вже розбито, все вже в дребзі. Я до нього зову, Коля, Коля, він мовчить. Все, тишина. Я думала, вже все. І я до нього, а він лежить отак, дивиться, тільки нога отак стеклом порізана була. Сьогодні чоловік та дружина проходять курс реабілітації в лікарні. З ними у палаті жителька Красного Лимана, що на Донеччині, Тетяна Бережна. Нашого дому нет вже. Уже розгромили той дом. Опікується Тетяною її чоловік Олександр. Оце ж зараз йдемо до голови міської сільради, може ж допоможе з житлом, бо скільки тут будемо перебувати, не знаємо. А з лікарні, ну, може через тиждень, може через півтора випишуть. Сьогодні на території Великобірківської громади проживають більше 250 переселенців, розповів селищний голова Любомир Ковч. Каже, їх прихистили місцеві родини. Житла для цих двох сімей поки не знайшли. На жаль, на даний час немає людей, які мають можливість прийняти цих людей. І немає житла, де можна надати. Ми на етапі пошуку. Любов Гадомська, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина.